Отже, шановні колеги, тепер починаємо працювати. Національний прес-клуб «Українська перспектива», який я представляю, в числі пріоритетних тем, які ми ведемо, маємо таку тему, як агрострахування, бо, на наше глибоке переконання, агрострахування є важливим чинником, який сприяє розвитку однієї з провідних галузей української економіки, як аграрна галузь. Ви знаєте ті позиції, які займає на сьогодні Україна, зокрема по продажу зернових на світових ринках. За підсумками минулого року ми вийшли на третє місце. Зазначу, що тільки поступилися Сполученим Штатам і Євросоюзу, але на топ-місці обігнали Росію і Канаду. І маємо дуже хороші перспективи цьогорічні і в майбутньому. Однак ці наші плани можуть зреалізуватися за умови запровадження і нових страхових продуктів, і нової страхової моделі, і багатьох інших питань, які супроводжують сучасне агрострахування. IFC working of course with the support of the Canadian government, CEDA has been working almost 3 years now, and as I look around the room, I see many familiar faces, and I would have to say that I think that our work together has increasingly been productive and produces results. Міжнародна фінансова корпорація впроваджує проєкт розвитку агрострахування в Україні вже майже 3 роки. Ми працюємо в партнерстві з канадським урядом, канадським агентством з міжнародного розвитку. І коли я дивлюся по залу, бачу дуже багато знайомих облич і хочу сказати, що роботу, яку ми робимо з розвитку системи агрострахування в Україні, ми робимо разом з українцями, з тими, хто тут є в цій залі. You know, it's much more fun for me to work in Ukraine these days than it was 15 years ago. Хочу сказати, що мені набагато приємніше зараз працювати в Україні, ніж це було 15 років тому, скажімо. Because actually when I love agriculture, I'm an agronome by training. Я люблю сільське господарство. За освітою я агроном. And these days we say that Ukraine is one of the major world producers of a lot of agricultural products. І зараз ми бачимо, що Україна стала одним з найбільших у світі виробників сільськогосподарської продукції, причому різних видів. Farmer has insurance, then of course insurance will pay off. Але якщо фермер застрахований, то безумовно страхова компанія покриє ці збитки. But if the farmer does not have insurance, then the government has to come in with what we call ad hoc disaster relief, and this is very expensive and also very ineffective. Але якщо фермер не застрахований, то держава вимушена вдаватися до так званих прямих виплат з бюджету, і це безумовно дуже дорого і дуже неефективно. So it's not really reducing this reducing the cost of agri insurance, it's a subsidy, but actually you could look at it much better. It's the government doing good planning because these bad weather events will happen periodically. Таким чином ми можемо говорити, що ці прямі, що субсидування страхових премій – це витрати бюджету, але з іншого погляду це добра справа для розвитку сільського господарства. Зараз дадим вам дані по страхуванню зимових культур в прошлом сезоні. Сразу хочу сказати, що це перший раз, коли нам вдалося зібрати ці дані. Більше того, хочу відмітити, що багато страхові компанії сами даже хотели предоставить эту информацию и даже нас немножко так торопили, говорили, давайте, давайте быстрее, мы хотим сами увидеть, что на рынке происходит. Значит, в прошлом сезоне у нас не было государственной помощи по субсидированию страховых премий. Данные нам дали 17 компаний. Остальные или, наверное, не занимаются агрострахованием, или, скорее всего, не захотели давать данные. Но я думаю, что то, что мы сейчас вам дадим, это, в принципе, дает общую характеристику рынка. На рынке преобладало классическое страхование. Доля договоров по залогам была, наверное, незначительной. Мы, в принципе, не смогли увидеть тенденцию. То есть обычно говорят, вроде бы агрострахование стимулируется кредитами, но на самом деле мы этой тенденции не увидели. В основном страховались такие озимые культуры, как пшеница, рапс, ячмень. И интересно было увидеть, что по тем данным, которые мы получили, примерно 80% рынка по разным показателям принадлежат 6 компаниям. То есть 6 компаний действительно можно назвать лидерами рынка. Вы видите название этих страховых компаний.
Также вот полный перечень страховых компаний вы можете увидеть, которые поделились данными, на основании которых мы смогли сделать этот анализ. Осенью 2009 года, по данным, которые мы получили, было заключено 467 договоров страхования зимних культур. Всего было застраховано 211 тысяч пассивов. В принципе, это немного, это где-то, наверное, всего 2%, 3% от пассивных площадей, которые у нас есть. Цифра небольшая, но это как бы тот результат, который мы получили. Сумма страховая или сумма ответственности страховщиков общая составила 268 миллионов гривен. И сумма премий, которую страховщики собрали, вы видите, 14,4 миллиона гривен. Также мы даем вот данные по средней ставке премии по количеству выплат. Выплат было сделано 204. То есть аграрии практически по 45% договоров получили выплаты. Сумма выплат превысила сумму премии, которую заплатили аграрии. И уровень выплат получился на 184%.